Довготривалі розмови про реформу медицини, здавалося, нарешті зрушили з мертвої точки. Проте їх з подивом сприйняли керівники медичних закладів на місцях, оскільки вони вперше про них почули, як і вся громада із засобів масової інформації, а впроваджуватимуть їх вже з початку 2017 року, тобто через 2 місяці. Медичну спільноту на сьогоднішній день, нас як головних лікарів, як еліту медичну, поки що нас ніхто не повідомляв, як воно буде, тому що рішення ні в Верховній Раді, ні в Кабінеті міністрів поки що не прийнято. Так, згідно з медичними ноу-хау, ми самі зможемо вибирати собі лікаря, а от про виклик його додому, швидше за все, доведеться забути. Кожен пацієнт повинен буде заключити договір з лікарем, якого він полюбив, якого він хоче. Реформою не передбачено виклики, нема тут мови про виклики. Усього медичний лікар зможе набирати до 2000 пацієнтів і за кожного отримуватиме винагороду близько 200 гривень. Також держава чітко обмежила перелік послуг, які хворий зможе отримати безкоштовно. Міністерство, якось тут сказано, що міністерство вже розробило державний гарантований рівень медичної допомоги. Те, що гарантує держава на ці кошти, міністерство розробило. Залишилось його тільки затвердити. А те, що не передбачено оцим гарантованим рівнем, що не вкладається в ці кошти, звичайно, виникає питання, прийдеться платити. Іншого шляху нема. На жаль, ідеї міністерства не пройшли мінімального обговорення в медичних колах по регіонах України. Адже навіть керівник охорони здоров'я Чернігова Владислав Кухар сказав, що не може коментувати цю реформу, бо на сьогодні це лише публічні заяви високопоставлених чиновників, не підкріплені жодними офіційними документами.